11 квітня член провінційного парламенту Іван Бейкер мав можливість привітати та представити парламентаріям у Квінс-парк і прем'єру провінції Онтаріо Кетлін Вин, жертву війни в Україні, хлопчика, який від гранатного вибуху втратив обидві ноги та руку, Миколу Нижниковського. Микола, ми тебе вітаємо і бажаємо, щоб ти скоро виздоровів і багато щастя. Please join me in welcoming Микола to Peace Park. Іван Бейкер мав можливість представити парламентаріям у Квінс-парк і прем'єру провінції Онтаріо Миколу Нижниковського, якого супроводжувала його мати Алла Нижниковська, а також Крістіна Валлер з Canada Ukraine Foundation. Дякуючи цій фундації, Миколою піклуються канадські лікарі в Україні та Канаді, і Микола знову вчиться ходити.